Шукаю адреси, питомники, як правильно називаються, там, де тримають тваринок, собачок, котиків. Тому що бувають деякі продукти. Ось, наприклад, попереднє відео я вам розказувала, куди виливати жир. Наприклад, тваринки можна зварити кашку на цьому жиру, і вона буде смачна, і буде тваринка їсти. В каналізацію виливати це ні в коєму разі не можна, тому що заб'ється каналізація і буде кирдик всьому дому. От. Я подумала про те, що можна було б, наприклад, перше, дітки люблять заводити тваринок, а потім мами і папи ходять, гуляють з цими тваринками. Я думала про те, що можна було б діток привчати до любві, прививати любов до тваринок, от ходячи в такі заклади, там, де тваринок тримають, і показувати, що за ними потрібно доглядати, що їм потрібно їсти давати, що за ними потрібно прибирати, з ними потрібно гратися. І тоді дитина вже сама зрозуміє, ну, в залежності від віку, чи потрібно вдома заводити в квартирі тваринок, чи не потрібно. От моя думка така. Цікава ваша думка, як ви вважаєте з приводу тваринок в квартирах, з приводу вигулу на прибудинкових територіях, з приводу прививання любові дітей, якщо немає своїх, там, наприклад, тваринки повинні жити на свободі, правильно? Повинні не в квартирі ж. Ну, це таке, в кожного своє, не будемо в це заглублятися. Висловіть свою думку, як ви вважаєте? Якщо знаєте координати таких притулків для тваринок, то напишіть, будь ласка.